Мельничанка Ірина Муляр розповіла, що мати посвідчення водія та техпаспорт на авто у телефоні зручно. Я завантажила додаток декілька днів тому на свій смартфон. Авторизація в мене зайняла десь від 2 до 3 хвилин. Недовго авторизувалась через права 24. І тепер зручно, що додаток завжди в телефоні і не потрібно завжди думати, там, чи взяла ти права, чи ні. Замість пластикових документів Ірина пред'явила поліцейським цифрові на телефоні. Перевірити, чи посвідчення справжнє, патрульні можуть за допомогою спеціального QR-коду через свій планшет у базі даних. Водій Ігор Дереш більше 30 років за кермом. Сьогодні не зміг авторизуватись у додатку «Дія», проте підтримує електронний обіг документів і вважає це корисним. Каже, що раніше таке бачив у Польщі. Було бажання зареєструватися в програмі «Дія», але чомусь зараз почав це робити і щось немає банка того, в якому я обслуговуюся. Мається на увазі, що приват. Пробував пару разів пройти, але не вийшло. Поліцейський Мирослав Гліненко каже, що не часто водії застосовують електронні документи. Та додає, вони мають таку ж юридичну силу, як і оригінали. Не досить часто доводилось застосовувати на практиці, але вже доволі таки велика кількість людей завантажують даний додаток, встановлюють та користуються привілеями даного сервісу. Що якщо водій є власником транспортного засобу, то автоматично з баз даних буде підтягуватися також його свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Тобто водій зможе одночасно мати в себе в телефоні і посвідчення водія, і свідоцтво про реєстрацію. Якщо ж інтернету немає чи не завантажується QR-код, а пластикові права вдома, водію можуть виписати штраф. Про це розповідає начальник відділу адміністративної практики управління патрульної поліції в Хмельницькій області Богдан Молотюк. Більше 3000 постанов винесено на водіїв за 2019 рік за керування без відповідних документів. Якщо відсутність документів, тобто посвідчення водія, передбачено частиною 1 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення, несе стягнення у вигляді штрафу в розмірі 425 гривень. Права і техпаспорт у смартфоні – перші документи, які вже доступні у додатку «Дія». Про це сказав прем'єр-міністр України Олексій Гончарук під час презентації додатку. Каже, до кінця 2020 року 50 державних послуг будуть доступні у смартфоні. Ми почали з елементарного. З того, щоб в ваш смартфон закачати ваші найпотрібніші документи. Для того, щоб вам більше ніколи не доводилося стикатися з ситуаціями, коли хтось щось загубив, коли щось хтось вкрав, коли потрібно шукати довго папірці. Все тепер може бути з вами одразу. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.